щоб отримати медаль у подарунок, дзвінок безкоштовний. Це тобі кава-машина. Ти ж не любиш сюрпризи. Такі люблю. Тоді завчасно не подарую. Буде тобі сюрприз. Отже ж новорічна нетримачка. Comfy – number one по новорічним гаджетам. Зберігайте спокій. Тримайте дистанцію. Надягайте маски. Тримайте дистанцію. Да уж. Затягнувся рік. А мені не норм. Я кредит в Альфі взяв. Ноут купив. Кухню з Миколою доробив. Ще й готівка лишилась. Кредит готівкою від Альфа на порятунок 2020-го. Кредит Плюс дає! Ще й подарунки роздає! При першому кредиті гарантовано отримай 100 гривень на рахунок мобільного. Деталі на Кредит Плюс. Зустрічай оновлені пельмені Левада. Справжні м'ясні смаколики. Негайно. Ясно. Класно. Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно. Щаслива, тому що поруч ті, кого любиш. Казкова, тому що віриш у дива. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото. Створено для тебе. Щось не те в животі. Це як? Наче Соловейко в животі завівся. Як нагружений КамАЗ по нашим дорогам. Це наче слон в животі. Гігапотаніще. Погані звуки. Буль-буль. Бабах. Пук. Не терпи. Доки не стало гірше, прийми Атоксіл-гель. Щось не те в животі? Не терпи. Атоксіл-гель. Атоксіл! Як збирати друзів докупи знов і знов? Розділи з ними люксові моменти. 20 років люксових історій. Чіпси Люкс. Живи, як ти люкс.